Це тренінг для адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу в кримінальному процесі. Такі тренінги ми проводимо регулярно, оскільки якість правової допомоги для нас пріоритет номер один. Я нагадаю, що в Україні з 1 січня минулого року кожна особа затримана за підозрою вчинення правопорушення, чи особа підозрювана, обвинувачена на будь-якій стадії кримінального провадження, має право на адвоката за рахунок держави, у разі, коли така особа не може за власний кошт найняти адвоката. Це буде проводитися як мінімум один раз на квартал для всіх адвокатів, які мають контракт з Центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Наше завдання Центру не тільки забезпечити адвоката для захисту осіб, які цього потребують, надати їм вчасно правову допомогу, але надати якісно і у повному обсязі. Якраз на теперішньому етапі ми ставимо собі завдання забезпечити якісне надання допомоги особам, які цього потребують, які підпадають під закон. І таким чином ці тренінги є запорукою того, що вони будуть працювати якісно і у відповідності до закону про безоплатну правову допомогу.